Шукаєш цікавинки? І відкривай вуха. Ми відібрали найцікавіше для вас. Доброго раночку усім, хто вже прокинувся, хто, можливо, вже на кухні готує сніданок своєї сім'ї. Всіх вітаємо, друзі. Хочу сказати про те, що сьогодні ми піднімаємо доволі таку буденну, я би сказав, так, життєву тему, яка так і називається Рутина. Андрій, Часто ти себе ну, відчуваєш те, що ти закрутився в якійсь цій рутині? Я в ній живу. Рутина це як мій квест, знаєш, такий пожиттєвий, але <виспеч> я не скажу, що це такі обставини. То я, в принципі, сам вибрав цю зайнятість, яку маю. І е, е, якщо говорити про рутину, як ну, я не зовсім можу дати формулювання, так, знаєш, не дивлячись е, е, в наші нотатки, просто так. Але це щось таке щоденне, буденне, вже набридло і просто давить на тебе зверху. Ось. І перестає надихати. Да. О, якщо так, то взагалі тобто тоді просто... я не живу в рутині. Я просто чому запитую, що воно перестає надихати, тому що ти кажеш, я живу в рутині, але ну, зазвичай, знаєш, рутину це щось таке, ну. Негативне, але просто знаючи тебе, що ти там багато деїздиш, багато корисними речами займаєшся, тобто в тебе якесь таке ставлення до рутини, це окей, тобто ти розумієш, що в тебе mm -hmm. вона є, але в тебе відношення до цього трішки інше, так розумію. Все ж таки, ти в цій родині суїть і знаходиш задоволення. Так, так, так. Ну а та коли рутина реально тебе настільки замотує, що ти просто знаєш, робиш тому, що треба робити. Такі є речі, ну, е, їх, не, їх не можна уникнути в житті. Але я не думаю, що в мене їх настільки багато, що вони мені там, дуже сильно там, під, підпорчують е, життя. Ось. Ну, от коли в тебе є, як ти з цього виходиш, у тебе є якісь поради, я, тому що я знаю, що в нас є окремі поради для наших радіослухачів, але. Я. не знаю. Ним немає, тому що я ніколи не виділяю цей час. Ну от там, е, якщо я розумію, що мені потрібно зараз побути на одинці, я побуду на одинці, знаєш? Оце, мабуть, самий е, такий е, яскравий приклад того, де, де як можна вилізти з рутини. А так, от один проект перекривається іншим, одна справа перекривається іншою, і вже якось стає легше. А я просто себе, знаєш, зловив на думці: от якраз перед новим роком а, стільки справ на, знаєш, як то каже, накопилося з цим сніжником, такий великий. От і. І я розумію, що кожен день так інша зайтість, там пихав туди те по роботі, там те по роботі вирішиш. Але в загальному, якби в моєму особистому житті, нічого не змінюється. Розумієш, ага, я там хочу ага. встати раніше, десь там знаєш, буває, помолитись, почитати, щось спланувати. І я розумію, не входь. Тому що раніше, якщо я поставив ціль, окей, мені потрібно щось міняти, ти швидко це робиш. І я розумію, що мені потрібно. Але вранці все одно встаєш дуже пізно, за декілька хвилин збираєшся, десь там біж, біжиш на радіо. Думаю, окей, прийду на роботу, ну буду вирішити там деякі питання трішки, знаєш, які би стосувалися змін моїх особистих. Тому що якщо я не почну я змінювати, знаєш, ну моя робота, вона просто так буде, знаєш. Без натхнення, просто ну ти робиш, бо треба. І тут, я думаю, найголовніше ми втрачаємо прогрес. <губ> тому що, ну знаєш, не зростати це вже де, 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 ну, деградація. Ось як людина, знаєш, яка перестає розвиватися, ти або карликом стоїш, або ще якимось. І от я розумію, що зараз останні тижні от реально мені потрібно щось змінювати, мені, мені потрібно якісь радикальні зміни, але так важко. І ти розумієш, що тобі треба. Ти навіть пробуєш щось робити, але все настільки важко, що ти просто на одному рівні залишаєшся. Серйозно, і от навіть вже декілька вечерів я засинаю, і я розумію, мені потрібно змінити мої ранки. в першу чергу, знаєш, там відносини з Богом. І ти вранці прокидаєш, ну, ввечері ти ще якось борешся, знаєш, ще щось хочеш змінити. Ти вранці прокидаєшся, один той самий, ввечері приходиш до мені, я щось буду робити інше, ні, ти приходиш ввечері додому, ти втомлений, ти вимутаний, і знову проводиш багато часу в інтернеті, щось дивишся, потім пізно лягаєш спати, і знову те саме, знову те саме, знову те саме. І от я, в принципі, як, знаєш, говориш зараз про тему рутини, десь в самій цій рутині і є. <зв>. І от навіть не повіриш. Я от... Навіть вчора, так коли вже сьогодні, на після 12 я лік дуже пізно спати. І з думкою про те, знаєш, коли вже заснаю, думаю, так, потрібно щось зробити, тому що це не діє, це не діє. І от особисто моє зараз такий челендж від сьогоднішнього дня, це от, чесно, серйозно. От, я прийняв собі зробити хоча б от тиждень. Тиждень такого, якби випробування для себе там в фізичному плані, інтелектуальному плані, духовному зрості. Сім днів. Розприяю кожен день, що я хочу потрішки змінювати, тому що от реально важко. От реально важко. Я молюсь ти, про це. ти знаєш мені нагадуєш мою подругу, одну, вона все життя на дієті сидить. Ага, ні. А ти все життя челенджі собі кидаєш. А сказати чому? Я, я тобі скажу, ти навіть, я скільки ми з тобою працюємо, я вже можу, мабуть, 10 челенджів, які ти собі кинув. Просто у мене такий, знаєш, я тобі так скажу, коли я роблю якусь справу, я. Перестаю бачити в ній ріст, вона мені стає не цікаве, uh -huh. і мені завжди хочеться щось більше. Ні, це правильно. Я не кажу, що це погано, але знаєш, я думаю, як тоді люди досягали, коли слова челендж не було, як люди досягали своїх цілей? Ні, Або... завжди було взагалі, завжди були семінари, є цілі короткострокові, є Та... цілі довгострокові, ну, ще довго челендж. Ну, це виклик самому собі, там, комусь. Коли, коли наші батьки, ну, моя мама там, чи бабуся працювали, то вони просто пахали, як коняки, і все. В них не було, ти, знаєш. З 9 до 6 Так, да, Як попрацював. у нас там, типа натхнення, нема мотивації. Вони таких слів не знали. Мотивація і натхнення. От 100%, розумієш, сьогодні світ інший, знаєш. Так, е... так. Коли оце слово. Ти казав, коли тебе запитував про тину, ти кажеш, що я знаю, що мені потрібно там то, то я піду і буду робити. Але е, сьогодні мені здається, коли так, навіть в великих корпораціях, фірмах, різних організаціях ми будемо працювати казати: «Ребята, нам потрібно щось зробити. Через слово потрібно сьогодні це не працює, знаєш от треба. Має бути щось більше за цим словом, «треба», ну, як та. ми і, сьогодні і, говоримо. І, і, і не знаю, чи це плюс, чи це мінус насправді, тому що. А... Навіть я по собі бачу, що якщо щоб мені почати щось робити, мене потрібно зацікавити, замовляти щось надихнути, щось має да, бути більше, да. ніж просто Андрій зробив. Нащо? Якщо ти не будеш бачити в цьому сенс, тобі буде ну, просто скучно. Так, я з тобою, вень згоден. Друзі, ось так: ось такі роздуми з проводу рутини, і а, в нас є поради, як з неї а, вийти, витягнути саме себе. І ви пишіть свої себе. також поради, будь ласка. Ми згодом їх зачитаємо, поки що чекаємо ваших. І насолоджуємося, хорошою музикою. 073 154 54 24. Друзі, це номер вайберу. Буквально 2 секунди вам відправите смс очку на вайбер Радіо Голос Надії. Друзі, як ви боретесь з рутиною, будь ласка, дайте поради. Особисто я сам з цим зараз борюсь, тому що, от чесно, просто якось видихся перед кінцем нового року, тому, але я впевнений, що з Бож допомогою можемо йти уперед. Тому чекаємо і на ваші діалоги.